Вітаю! Ви дивитеся лайв-студію «День» на 7-му телеканалі. Мене звати Іванна Герасимчук. Сьогодні поговоримо про гарантії від китайської вакцини, яку планує закупити Україна, про зменшення, можливе зменшення кількості депутатів у Верховній Раді, про тарифи на газ. Ця тема не відпускає українців і, можливо, ситуація таки зміниться, які рішення пропонує монобільшість у парламенті «Слуга народу» спільно з прем'єр-міністром. Поговоримо сьогодні і про це. Найактуальніші події в ефірі 7-го телеканалу. І розпочнемо традиційно з теми ковіду, власне, вакцини. Нині ж маємо в Україні більше 8 тисяч заражених за добу, тобто підтверджених ПЛР-тестами пацієнтів з діагнозом COVID-19. І маємо новини, власне, з Києва, з Міністерства охорони здоров'я. Бо ж закупаємо, ми плануємо закупати вакцину китайського виробництва Sinovac Biotech. Власне, компанія називається Sinovac Biotech, а вакцина CoronaVac. І що цікаво, що десятки країн у всьому світі вже розпочали вакцинацію. Серед лідерів за кількістю вакцини Ізраїль. І цю вакцину використовують не усі країни. Взагалі сертифікованих є вакцин кілька. Україна чомусь обрала саме китайську вакцину. І, до речі, підписанням контрактів чомусь буде займатися британська фірма, яка бере, до речі, за це відсоток, в районі 5% за оці домовленості. Чому так? Поспілкуємося з експертами. Ну і що цікавого, президент Туреччини у четвер отримав дозу китайської вакцини CoronaVac. За даними Міністерства охорони здоров'я Туреччини, щеплення від коронавірусу від початку вакцинації вже отримали 252 438 осіб. Нагадаю, Україна теж планує закуповувати саме цю вакцину. І з нами на зв'язку медик нині Сергій Калінчук. Вітаємо вас, Сергію. Цікаво почути вашу думку з приводу цих вакцин, бо ж нині дуже багато думок різняться з приводу того, наскільки ефективна ця вакцина. Одні країни говорять про те, що там не більше 50% ефективності в китайської вакцини. Хтось говорить про 90%, приміром, як Туреччина. Яка ваша думка? Добрий день, Івана. Добрий день, наші зрителі. Смотрите, мне кажется, что если объективно говорить о том, насколько вакцина эффективна или неэффективна, на сегодняшний день ни один человек в мире этого не скажет, возможно, только кроме разработчиков, которые тоже вряд ли, если там эффективность низкая, они будут об этом заявлять. Объясню почему. И причем это касается любой вакцины, начиная от китайских вакцин, заканчивая Модерной, Файзером, AstraZeneca, либо любой другой компании. Почему? Потому что на сегодняшний день ни одна компания в мире, производящая вакцину коронавируса, не закончила третий этап клинических испытаний. Они все в процессе, есть предварительная информация, есть предварительные результаты с одного государства, с другого государства. Почему третий этап не закончен? Потому что это самый сложный, самый большой. Третий этап – это минимум 100 тысяч человек надо, чтобы были привиты, прошли через клиническое испытание, и тогда можно уже окончательно говорить о эффективности. Ни одна страна в мире, ни один производитель в мире вакцины этого еще не сделал, но есть уже какие-то предварительные результаты. Что же касается данной китайской вакцины, компания Sinopharm – это государственная китайская компания-производитель вакцин, фармакологическая, скажем, компания, не только вакцин, но и ряда других биологически активных препаратов. И она начала свои испытания не так давно, поэтому сегодня говорить о том, что она эффективна или нет, очень сложно. По одной информации с Индонезии нам сказали о том, что 97%. С Бразилии пришла информация, где проводились тоже клинические испытания, там чуть больше 50%, но пока это все предварительная информация. Почему мы работаем с китайской вакциной? Я думаю, потому что мы из-за нашей, знаете, вот такого непрофессионализма со стороны правительства, безлаборности, мы потеряли время просто. Мы просто потеряли время, потому что все государства заключали контракты с фирмами-производителями вакцин, а производителей вакцин не так много в мире в целом. Это предприятия, которые могут поместиться на пальцах двух рук.
И все государства заключали предварительные контракты еще летом. Мы, к сожалению, летом занимались там всем чем угодно, кроме борьбы с эпидемией и прогнозированием ситуации. Поэтому сегодня мы вынуждены, скорее всего, из-за того, что есть сложности, видимо, уже с заключением контракта с данной компанией, с государственной китайской компанией, мы вынуждены приглашать к нам на работу, по сути, за 5% стоимости контракта английскую консалтинговую компанию, которая занимается много лет там финансовыми различными операциями, потому что наше правительство просто не спроможно. Это плевок в сторону украинского народа. За что мы тогда платим зарплату нашему кабинету министров? Так давайте тогда английскую компанию наймем, и пусть они себе там и управляют тогда страной. Это просто из-за нашей бездеятельности кабинета министров. Дійсно, цікава оця логістика Китай, Британія, Україна. До того ж, вони беруть чималий відсоток від... Так, 5%. 5%, якщо посчитати, що стоїмость контракту порядка 2 мільярдів гривень, 5% – це колосальні гроші. А нагадаю, у нас в бюджеті на 2021 рік там на вакцинацію закладені буквально копійки, як говорять про це експерти. Всего заложено 2,7, и при этом мы 5% просто отдадим из этого контракта. А чи дійсно у нас немає в країні? 100 миллионов гривен мы просто отдаем. Міністерство охорони здоров'я не перестає дивувати нас щодня. Дякуємо їм за інфоприводи. Дякую вам за вашу думку. Сергій Калінчук, медик, з нами був на зв'язку. Спілкувалися про вакцину, яку вже в лютому обіцяють в Міністерстві охорони здоров'я отримують українці. До речі, на сьогоднішньому ранковому брифінгу Максим Степанов повідомив, що українці також отримують паспорти вакцинації від COVID. Але нагадаю, що кілька етапів існує вакцинування, і першими провакцинують медиків і групи ризику, а вже потім, як прогнозують в міністерстві, на кінець осені, початок зими 2021 року вакцинуватимуть і людей без особливої потреби на те, без особливих медичних показників на те, усіх бажаючих. І, власне, усі ми отримаємо паспорти вакцинації від COVID-19, так як це нині є у Європейському Союзі.